Російські війська мають намір залишити в Маріуполі мінімальні сили, необхідні для блокування українських позицій на Азовсталі та запобігання партизанським діям. А також розгортають якомога більше бойових сил для підтримки наступальних операцій в інших участках. Українські війська успішно відбивають потужні атаки Росії на сході України в районі Ізюма, що не дає ворогу просунутися. Є незначне просування ворога в районі Сєвєродонецька. Запеклі бої тривають в районі Рубіжного, Попасної та Ямполя. Українські контратаки в Харкові навряд чи переростуть у великий контрнаступ найближчими днями. Але можуть змусити Росію передислокувати сили, призначені для Ізюмської осі, щоб утримати свої оборонні позиції навколо міста. На півдні ворог робить спроби укріпитись в районі Херсона, проводить обстріл міст області. Українська розвідка продовжує попереджати, що російські напади під фальшивим прапором у Придністров'ї мають на меті втягнути Придністров'я у війну в певній якості та змусити Молдову відмовитися від проєвропейської політики.